Із побажаннями ми... злагоди у нашому спільному домі та позитиву в житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про проблеми та перспективи розвитку протезного підприємства на Хмельниччині. Довкола нього точилося чимало розмов в останній час. Трошки про суть проблеми у сюжеті, і далі продовжимо розмову у студії. Довкола Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства не вщухають пристрасті. У лютому громадські активісти звинуватили керівництво заводу у приховуванні імпортного устаткування. Його за державні кошти закупили понад 8 років тому. На цьому оснащенні мали виготовляти модельне ортопедичне взуття. Та до цього часу техніка так і не запрацювала. Представники громадських організацій області звинувачують у цьому керівника Хмельницького протезного заводу, а також у зменшенні потужності виробництва продукції для інвалідів. Обладнання простої силу невідомих громадськості причин. Керівництвом заводу замовчується цей факт і не виконуються заходи по запуску обладнання в роботу. Цей факт в умовах війни прийнято називати, я скажу, як я думаю, зрадою. Історія розпочалася 2008 року. Тоді Мінсоцполітики через тендер закупило іноземне на сучасне на той час обладнання саме для Хмельницького ортопедичного підприємства. За умовами конкурсу, закупівлею технологічного комплексу займалася житомирська фірма. У Хмельницький устаткування вони привезли та встановити його не встигли. Комплексна ортопедична установка стала речовим доказом у кримінальному провадженні. З'ясувалося, що обладнання доставлене зовсім не з Великобританії, як мало бути, а привезене те, що вже було у вжитку в інших містах України. Після цього розпочалася судова тяганина. Справу передали в суд, воно було визнано речовим доказом. І підприємство не могло працювати на цьому обладнанні. Воно повернуто підприємству. Судом поставлено в цьому питанні крапку. І підприємство проводить роботи про запуск цього обладнання в виробництво. Відповідаючи на запитання представників громадськості, керівник підприємства зазначив, що наразі готується документація, яка дозволить ввести в експлуатацію окремі частини технологічного комплексу. Однак в повному обсязі оснащення використовуватися поки що не може. Адже необхідно дочекатися ще й повернення технологічної документації та програмного забезпечення комплексу, які були вилучені свого часу у якості речових доказів та у даний час зберігаються в Житомирі. Лише після повернення їх на підприємство можна буде розпочинати пусконалагоджувальні роботи на обладнанні, отримувати відповідну дозвільну документацію та починати роботу. Отже, про те, що зараз відбувається на підприємстві, яка перспектива його розвитку, про те, чому так склалося, що інформація перевірки, документальної перевірки управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області стала причиною таких розмов, говоримо сьогодні в студії, в прямому ефірі. До нас сьогодні завітали гості, які безпосередньо знають про те, що відбувається на підприємстві і що можливо зробити для того, аби справді людям, яким дуже потрібна та продукція, яка виготовляється на підприємстві, щоб вона була доступною, щоб вона була комфортною і більша кількість людей з особливими потребами могли скористатися нею. Знайомтеся. Ігор Ліщук, директор Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Світлана Лукомська, директор департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Та Сергій Москалець, заступник начальника управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, я би хотіла розпочати все-таки з нашого пана Сергія, з отого аудиту, що ж насправді відбулося на підприємстві, чи, можливо, неправильно зрозуміли, скажімо, дані, висновки аудиту громадські активісти? Ну, розпочну з того, що аудиторське дослідження було проведено в плановому порядку, відповідно плану роботи Держфінінспекції на четвертий квартал 2016 року.
Правонаступником Держфінінспекції є управління Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Дослідження проведено за централізованим дорученням Держаудитслужби України, яким було заплановано і ініційовано проведення державних фінансових аудитів на 5 підприємствах, які підпорядковані Міністерству соціальної політики України. Тобто це України. Не лише Хмельницький, це так. Не лише Хмельницька область, а всі подібні профільні підприємства. Всі подібні профільні підприємства проводився державний фінансовий аудит. Фінансовий аудит проведено у відповідності до Закону України про основні засади здійснення державного фінансового контролю України, відповідного порядку, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 361 та відповідно до методичних рекомендацій Держаудитслужби, які затверджені наказом Міністерства фінансів номер 728. Зрозуміло, що ви ж не діяли без, бо там не діяли самочинно. Метою аудиторського дослідження було надати оцінку ефективності і законності використання державних коштів і майна, інших активів підприємства, правильності ведення бухгалтерського обліку, достовірності фінансової звітності, функціонування системи внутрішнього контролю на підприємстві за період з 1 січня 2012 року по 1 грудня 2016 року. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що обладнання, яке, по суті, є під арештом, потрапило в той звіт і ще й на нього, скажімо, на те, що воно не використовувалося, не з причин, скажімо, діяльності керівників чи керівництва цього підприємства, були нараховані збитки, тобто, які не могли бути апріорі. Фактично збитків не було нараховано і в аудиторському звіті про збитки не йдеться. Так, дійсно, підприємством у 2008 році, так як було вже сказано, було придбано комплекс на суму понад 22 мільйони гривень для виготовлення ортопедичного взуття, яке на сьогоднішній день практично змонтовано і може бути введено в експлуатацію після того, як постачальником індустріальний союз Полісся будуть виконані відповідні пусконалагоджені роботи. Скажіть, будь ласка, тобто виходить, що інформацію, яку ви озвучили, оприлюднили, громадські активісти неправильно трактували? Фактично, обладнання не використовується, це правильно. Це так і є, і може це доказати і директор підприємства. В ході проведення аудиту було також встановлено, що зазначене обладнання було визнано речовим доказом в кримінальному провадженні і фактично знаходилось на збереженні підприємства. Згідно ухвали апеляційного суду міста Києва 10 березня минулого року зазначене обладнання було повернено назад підприємству. Однак підприємством не вжито достатніх було заходів щодо його ефективного використання та введення в експлуатацію. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а чи могло от за той період, от зазначають, що начебто ви не ввели в експлуатацію обладнання, яке вже повернуто вам. Чи мали ви можливість його встановити і ввести в експлуатацію і працювати на ньому? Згідно чинного законодавства, якщо воно ще фактично не було змонтовано, і не було підписано акту прийому передач. Тобто, якщо воно не змонтовано і не підписано акти прийому передачі, підприємство фактично на ньому не мало права робити. Тому що, якби підприємство самостійно поставило його на баланс, почало користуватись на ньому, це було б порушення зі сторони бухгалтерського обліку. Тому знову і зараз виходить, вам кажуть, що ви щось не зробили, і тоді теж би ви були. Тобто, що так винувати? Так. Інше, що стосується, є ще такі, як в нас, охорона праці. Це то, що по охороні праці також не дозволяється користуватися цим обладнанням. Ми неодноразово, ми не сиділи, не склавши руки з самого першого дня, через міністерство, особисто міністр звертався до, тоді ще було МВС, до керівника МВС, неодноразово зверталися, всі говорили, що ось-ось вам повернуть, ось-ось вам повернуть. Практично 2 роки проходило там слідство.
потім 3 роки розглядав суд до 14 року першої інстанції. Тобто фактично підприємство, воно було на збереженні, воно стоїть, воно змонтоване, воно не розкрадене, воно в гарному стані перебуває, на ньому можна працювати. І сьогодні, коли ми отримали рішення суду, підприємство проводить зразу такі якби суттєві заходи, є встановлена процедура. Ми не можемо хотіти собі, як ми хочемо поставити, хочемо не поставити, є процедура в законному руслі, яку ми повинні виконати. Перше, що ми зробили, це звернулися до представників тієї фірми, що листом офіційно, який зареєстрований, що вони мають виконати умови договору, тому що вони за це отримали кошти і мають їх доопрацювати. Друге, суд, в рішенні суду було чітко зазначено про речові докази. Тобто є частина основних таких документів, матеріалів, технологічний процес, наприклад, там, програми, флешки. Все це знаходиться як речовий доказ, і воно знаходиться в зберіганні в місті Житомирі. Зараз ми звернулися до керівника Національної поліції в місті Житомирі з офіційним також листом, щоб нам повернути. Це не просто поїхати і забрати, це треба все робити офіційно. І ми зараз поїдемо і заберемо його, і я думаю, що ми вже громадськості розказували, що ми не сидимо, ми створили комісію, ми провели повністю інвентаризацію того, що є. Зараз ми створили комісію по введенню в експлуатацію. Тобто, що ми робимо? Законодавець нам надає таку можливість, що ми на сьогоднішній день можемо окремі частини цього комплексу як відокремлювати і вводити їх в експлуатацію, ставити на баланс. От такі зараз наші плани, і я думаю, що ми його введемо, поставимо на баланс і будемо на ньому працювати. Але зараз я хотів би відмітити, що трошки в державі змінились пріоритети. Що сьогодні не залежить от то, що як її розмови ведуться від того, що кількість ортопедичного взуття, яке виготовляє підприємство і забезпечує людей з інвалідністю нашої області, воно не залежить від того, є в нас комплекс чи немає. Тому що держава, якби сказати так по-простому, розміщує на підприємстві державне замовлення. Якщо держава розмістила на 6 тисяч пар взуття, то вона не оплатить нам 10 тисяч пар взуття. Якщо вона розмістила на 4 тисячі пар взуття, то на 4. І сьогодні, я вже говорив це і громадським активістам, і всім, що сьогодні в нашій державі пріоритетно помінялись акценти. Пріоритетно забезпечуються люди протезно-ортопедичними виробами, тобто протезуються, ортезуються, надається реабілітація. Особливо учасникам АТО, особлива увага дітей з інвалідністю, це діти з ДЦП, інше. Тобто, по суті, якщо говорити про сам комплекс, це не єдина, скажімо, складова роботи під так, тому що я можу ще раз пояснити, що да, сьогодні ми говоримо про те, що заходять там і приватні структури на наш ринок і інше, але на сьогоднішній день треба трошки, це добре, що є конкуренція, нам це нас якось теж, так би як є таке слово, підганяє і говорить на тому, що ми повинні передивитися всі ті технологічні процеси, які в нас є, всі ті моделі того ортопедичного взуття, які є по відповідних діагнозах, що сьогодні треба вже дивитися, використовуючи закордонний досвід, що люди, наприклад, зараз дуже багато молодих людей, і цукровий діабет, і аварії, і зони АТО приходять, які на сьогоднішній день потребують ортопедичного взуття більш такого сучасного. Да, є такі категорії людей, які, ну, які там і слоновість є, і різні патології, що воно, ну, не буде мати зовсім. Людині головне, щоб воно забезпечило її, виконало тут комфорт. Комфорт. Але на сьогоднішній день іде, дивіться, в державі от іде зараз слідуче. На першому плані це йде протезування, на другому плані це забезпечення інвалідними візками, і вже що остається, от тоді йде на ортопедичне взуття. Коли ми починали роботу над цим комплексом, то ми випускали порядка 20 тисяч на пів пар взуття. Це без комплекса. Але тоді, наприклад, була така категорія, як діти до 18 років, які, на жаль, в тому, що немає фінансування, таку категорію дітей зараз. Тобто, по суті, це те, що раніше держава оплачувала, спрямовувала кошти, зараз на це кошти взагалі не спрямовуються, і це вже спрямовується безпосередньо. Кошти спрямовуються, тільки я говорю, щоб в державі помінялись акценти. Вперше, ну, якби в першому плані це зараз іде протезування. Особливо сильна увага звертається на учасників. Тобто, по суті, замовлення на ортопедичне взуття, на ту кількість, яку може підприємство виготовляти, вона і зараз не забезпечує. Так, ні, замовлення в нас, дивиться, в нас виходить не тільки, скільки до нас звертається пацієнтів, а скільки держава розмістить, на яку кількість. От держава, ми відповідно до постанови, до наказу, підприємство проходить кваліфікацію. Це як і державної власності, так і приватної. Проходиться кваліфікація, і тоді визначається, і держава, наприклад, розміщає. От вона в Хмельницькій області розміщає на нашому підприємстві, наприклад, там
8 тисяч пар взуття. Все, на таку-то суму. Тобто люди можуть прийти, а потреба в області може бути набагато більше. Але ми, люди отримують, згідно 321 постанови, люди отримують технічні засоби безкоштовно, безоплатно, вірніше. Але підприємство, держава компенсує. Тобто, але ми працюємо в межах укладених договорів з фондом захисту інвалідів. Якщо в нас договор укладений на якусь певну суму, то ми не можемо вийти з цього договору. Тобто за межі... За межі договору, наприклад, якщо в нашій області потреба складає, там, наприклад, 10 тисяч пар взуття, щоб було проще так, а держава розмістила в нас 3 тисячі пар, то я не можу 10 зробити, тому що мені тільки в межах укладеного договору будуть компенсовані кошти, тільки на 3 тисячі пар ортопедичного взуття. Світлана Євгенівна, як ви бачите розвиток ситуації довкола підприємства, що можна зробити для того, аби і наші люди з інвалідністю мали можливість отримувати якісні засоби реабілітації і підприємство розвивалося, його неодноразово намагалися то закрити, то реорганізувати, то вже вітер повіяв в інший бік, почали розвивати. Наскільки стабільним може бути ситуація на підприємстві? Взагалі, пропрацювавши все життя в системі соціального захисту, на сьогоднішній день я переконливо можу сказати всім, і я це говорила на цих зустрічах, які в нас відбулися, що сьогодні система соціального захисту населення в Хмельницькій області займає дуже стабільну позицію. І авторитет системи своєю працею дав можливість мати підтримку депутатського корпусу, керівництва обласної державної адміністрації, керівництва ради, і ми надзвичайно тісно працюємо з громадськістю. Тому, якщо ми навіть будемо говорити про той період, що сьогодні Хмельниччина – одна із найбільших областей, яка створила об'єднання територіальних громад. І, казалось би, сьогодні йде розмова про реформування галузі охорони здоров'я, сьогодні йде розмова про реформування галузі освіти, сьогодні йде реорганізація різних навчальних медичних закладів. Якщо відслідковують мешканці нашої області, то за весь цей період в нас не ліквідовано жодного будинку-інтерната. І ми, як і є єдина область на Україні, яка має в кожному районі будинок-інтернат. Принцип політики соціальної сфери Хмельниччини зводиться до того, що ми наближаємо соціальні послуги до людей, а не люди шукають, де вони можуть отримати соціальні послуги. Якщо сьогодні створилися новоутворені територіальні громади об'єднані, да, стало питання, а що робити з територіальними центрами? Хто їх буде отримати? Вони на місцевому бюджеті. Ми сьогодні вели тісні переговори з керівниками обраних територіальних громад. Сьогодні не закрито жодної установи. І сьогодні в деяких районах, де створено 2-3 територіальні громади, функціонує просто відділення 2-3 територіальних центрів. На першому етапі ми зберегли територіальний центр. І якщо, до прикладу, Летичівський район розділився між Летичівською і Меджибірською громади, то Меджибірська громада давала Летичівській громаді кошти, субвенцію своїх видатків для того, щоб зберегти цю структуру. Тому ці факти свідчать про те, що система чітко працює в тому, щоб зберегти всю структуру. Аналогічно по Хмельницькому протезному підприємству. Ми сьогодні абсолютно розуміємо, що таке підприємство ми не можемо втратити. І яка б ситуація не була 2 роки назад, ми дійсно і сконтактували з громадою. Ми зробили все можливе, щоб в область приїхав, на той час це був депутат Верховної Ради Сушкевич Валерій Миколаївич. На сьогоднішній день це є уповноважений представник президента з питань інвалідів, ми з ним контактуємо. Двічі приїжджав міністр соціальної політики пан Розенко, сьогодні він є віце-прем'єр і він теж відслідковує ситуацію по Хмельницькому протезному, тому що з урахуванням тих подій, які сьогодні відбуваються в державі, ми сьогодні розглядаємо питання збільшення стаціонарного відділення і сьогодні вже проводяться відповідні роботи. Єдине, я завжди в таких випадках кажу, що консолідувати всі сили нам буде достатньо для того, щоб відстояти підприємство. Я хотіла би просто розвіяти думку, що це громадськість визначила, що підприємство не працює, що директор там щось зробив, що обладнання не використовується. Якщо говорити відверто, то з громадськості звернувся один керівник обласного об'єднання Союзу організацій інвалідів Савчук Анатолій Миколаївич,
І ви знаєте, коли дана людина третій раз звернулася до голови адміністрації і наполегливо з одним і тим же питанням, ну я просто як директор департаменту звернулася до представників районів, які є представниками даної організації. Да. І коли приїхали люди з Ізяслава, приїхали люди з Летичева і сказали, що керівник жодного разу їх за останніх 10 років не зібрав. Він не займається ніякою громадською роботою. Тобто, я відверто, і це зараз кажу, і говорили ми відверто на засіданнях при зустрічі, що ну, Анатолій Миколаївич просто не в ту сторону сприймав свою енергію. І, на жаль, ця енергія може призвести до того, що такі дії можуть дійсно заставити керівництво міністерства Укрпротезу задуматися, а що ж це робиться? І, може, дійсно того підприємства в Хмельницькій області не потрібно. Тому я абсолютно, ну, просто, знаєте, як людина, звертаюся до всіх людей, які от приймають необдумані рішення. Не можна того робити. Абсолютно завод відкритий до співпраці. На завод може прийти люба громадська організація. Ми надзвичайно тісно працюємо з волонтерами, з новоутвореними громадськими організаціями. Ну, немає жодної громадськості, яку би ми не запросили до співпраці, яка би не відгукнулася до нас. Тому на сьогоднішній день, коли от ми тричі зібралися, всі керівники громадської організації області навпаки заперечили тим фактом, які сьогодні видавав Анатолій Миколаївич. Власне, нині розпорядженням голови облдержадміністрації створено робочу групу, до якої увійшли представники і ОДА, і громадськості. Записано в розпорядженні, що саме ця група має контролювати процес, аби проблеми, які стосуються роботи підприємства, було вирішено в стисні терміни та виключно в правовому полі. Чим може допомогти ця група підприємств? Ну, допомогти, я коротко почну, дивіться, як ми зробили. Ми зробили абсолютно демократично. Всі люди, які були присутні на підприємстві, ми обговорили всі проблеми. Да? Представники всіх органів пояснили ситуацію по суті діяльності підприємства, але за результатами ми прийняли протокольне рішення, яке підписав голова робочої групи Олійник Валерій Цезарич. Да? Чим ми можемо допомогти підприємству? По-перше, громадськість хоче відслідковувати, як буде використовувати ось обладнання. Ми домовилися, що кожен раз в місяць, до прикладу, наступний раз, це буде 11 квітня десь приблизно, ми знову зберемося і подивимося, що за місяць зробив директор підприємства, на якій стадії на сьогоднішній день є. Далі, нам не повернуто обладнання ще з Житомирської прокуратури, тому громадськість сьогодні прийняла рішення підготувати звернення до Житомирської прокуратури, до Генерального прокурора України, для того, щоб дійсно то обладнання, яке сьогодні необхідне для використання обладнання, тобто та документація, ті програмні забезпечення, без яких це оснащення є металобрухтом, по суті, так, могло працювати. Тобто, от таким чином ми визначили ті напрямки роботи, які от в ближайший час необхідно зробити. І дійсно, правильно виступала представник Ради ветеранів Пічук Людмила Михайловна, яка має великий досвід роботи головного лікаря в госпіталі ветеранів. Він недавно сказала, давайте зробимо все, чим ми можемо допомогти підприємству, і давайте не будемо заважати, тому що дійсно оці от галаси, які сьогодні створилися навколо підприємства, вони дають тільки негативний резонанс. Сергій Андрійович, скажіть, будь ласка, а як може допомогти аудит підприємству вирішити проблему? Ну, навести лад. Ну, зараз мова йде про те, що проводиться повна інвентаризація. Насамперед, аудит діяльності виявляє проблеми на підприємстві і встановлює причини їх виникнення. На ці проблеми було вказано підприємству, встановлено були причини і надано рекомендації керівництву щодо підвищення рівня ефективності управління підприємством і що потрібно вжити для того, щоб підприємство ефективніше запрацювало і вирішили ті проблемні питання, які на сьогоднішній день існують. В соцмережах можна було почути багато різних, побачити, прочитати багато різних коментарів. І я би хотіла, щоб ви все-таки роз'яснили, чи є ці порушення, які зафіксував аудит, свідченням зловживання чи розкрадання? Чи це ні в якому разі не можна трактувати таким чином, як трактується? З боку керівництва підприємства ми не можемо сказати, що це розкрадання чи там зловживання.
відповідні недоліки в роботі були. Ну, насамперед, при проведенні тендеру, коли було визначено переможцем індустріальний союз Полісся, попереднім аудитом, який був проведений в 2009 році, вказувалось на ці недоліки і вказувалось на те, що підприємство не скористало своїм правом у відміні торгів. Фактично було надано перевагу підприємству, яке було створено в 2007 році, в вересні місяці, тобто пропрацювало менше року на ринку, статутний фонд якого було 44 тисячі, і відповідно підприємство на виконання бюджетної програми прорахувало їм 22 мільйони гривень бюджетних коштів. Чи могло саме це підприємство зробити, чи це все-таки була централізована закупівля через міністерство? Як це відбувалося? Фактично проводило тендер саме підприємство. Зрозуміло. Повертаючись до планів і можливості сьогодні ефективно працювати, чи має підприємство той бізнес-план і чи може воно, що воно може запропонувати на сьогодні людям з особливими потребами, людям з інвалідністю, людям, які в родинах яких є дітки хворі, не лише з Хмельниччини, а й загалом з України. Значить, що стосується нашого підприємства? На сьогоднішній день, якщо взяти навіть аудиторський звіт, там відмічено слідуче, що по всіх коефіцієнтах, по всьому, тут я не хочу зараз цитувати їх, це воно нікому не потрібне, що підприємство наше, по-перше, воно прибуткове, а не збуткове, не збиткове, збитків ніяких немає. Підприємство наше є одним з кращих платників податків в місті Хмельницькому. На підприємстві сьогодні працює порядка 120 чоловік. Так? І якщо взяти ефективність роботи підприємства, у нас державне госпрозрахункове підприємство. Основна ціль підприємства – це отримати прибуток. Тобто підприємство прибуткове, підприємство не має заборгованості ні по зарплаті, ні по комунальних послугах, ні по інших платежах. Але суть в тому, ми говоримо, вертаємося до того, що ми можемо, наприклад, там, як ми допомагаємо окремо людям з інвалідністю. Значить, дивіться, на сьогоднішній день порядка, за даже візьмемо 2016 рік, нами обслужено всю взагалі біля 5 тисяч людей з інвалідністю. До цієї категорії входять і дітки з інвалідністю, особливо ми зараз займаємося дітками з ДЦП. На сьогоднішній день підприємство поміняло курс. У нас сьогодні не є пріоритетним на підприємстві ортопедичне взуття. Пріоритетним, я вже говорив, повторюсь, на підприємстві є виготовлення протезних виробів. Тобто це протези верхніх кінцівок, протези нижніх кінцівок, це виготовлення різних корсетів, це діткам до 18 років скаліози, проблеми є, ми виготовляємо. Що було зроблено за цей період і які в нас перспективи? У нас стаціонар був на 12 ліжкомісць. Коли було з адміністрацією, тут в звіті відмічено, з подіями на сході нашої країни, ми знайшли внутрішні резерви і розширили його до 18 ліжкомісць. Тобто за рахунок коштів підприємства це все було зроблено. Зараз підприємством розроблено проєктно-кошторисну документацію для того, щоб там надбудувати ще один другий поверх і все-таки розширити його до 24 ліжкомісць. Зараз всі ці документи пройшли експертизу, все зроблено. І практично якби документація готова. Там було на осінь 2016 року, це було десь кошторисна вартість цього проєкту, складала 2,5 мільйони гривень. Наше підприємство сьогодні, ну, можна сміливо сказати, що воно одне з кращих підприємств в галузі. Тому що на підприємстві обслуговуються люди як із Вінницької області, самого міста Вінниці, з Київської області, з Житомирської, з Тернопільської. У нас є і звідти з Донецької області приїжджають. Тобто єдиний сьогодні на підприємстві стаціонар первинного складного протезування та реабілітації. В нашій галузі це єдиний стаціонар, тільки має хмельницьке підприємство. І має в штаті цього підприємства є професійні реабілітологи, психологи. Порядка за 2015 і за 2016 рік нас пройшло реабілітацію і забезпечено технічними засобами 13 учасників АТО. Скажіть, будь ласка, якщо підприємство отримує суто держзамовлення, Світлана Юріївна, а чи можливо отими замовленнями за потребою мешканців Хмельниччини саме з обласного бюджету розмістити там замовлення чи дати для підприємства, аби воно
ефективніше працювало і мало, мало можливість саме заробити собі на розширення, на, в подальшому на розвиток. Фактично, Хмельницьке державне експериментальне протезне підприємство, воно є державним підприємством. А значить, всі видатки, які отримує підприємство, за рахунок державного замовлення і за рахунок надходження отримання власних коштів. Хмельницька обласна державна адміністрація не може надати, і обласна рада не може надати ніякої фінансової підтримки, тому що це є порушення бюджетного кодексу фінансування установи з двох бюджетів. Єдина ситуація, яка вели значима роль рішення сесії обласної ради, це те, що, до прикладу, два роки назад сесія обласної ради, депутатський корпус проголосував про звернення до керівництва держави, до уряду відносно того, щоб зберегти Хмельницьке протезне підприємство. Якщо ми сьогодні будемо, от 2,5 мільйона мова йде, про які говорить Ігор Васильович, нам потрібно буде на виділення додаткових коштів для того, щоб розпочати будівництво, вигадати проєктно-кошторисну документацію. Для підприємства це велика сума, тому що річні надходження підприємства в середньому для того, щоб забезпечити діяльність, виплати заробітну плату, складає десь в середньому 3,6 мільйонів. Тому тут потрібна буде підтримка депутатського корпусу відносно до звернення до міністра соціальної політики, до уряду, в зв'язку з тим, що тобто підприємство... Тобто обласні депутати можуть посприяти... Ініціювати виділення цільових коштів з видатків державного бюджету, тобто через виробниче об'єднання «Укрпротез», для того, щоб підприємство отримало кошти з державного бюджету і спрямувало його саме на ці дії. Тому такий план дій в нас вже обговорений, і на ближайшій сесії обласної ради, ми вже не будемо це лобіювати, 23 березня сесія відбудеться, а на наступну сесію ми з таким зверненням будемо звертатися до депутатського корпусу, і я просто переконана, що депутати однозначно підтримують дане звернення. Разом з тим, якщо загалом ваше бачення, ваша позиція, наскільки може наразі підприємство самотужки допомогти мешканцям Хмельниччини для того, щоб і оті інвалідні візки були в справному стані, і всі, хто мають потребу в засобах реабілітації, першочергово мали можливість обслуговуватись і отримувати те, що їм необхідно? Ну, в цілому, на сьогоднішній день в мене не було жодного звернення від якоїсь людини, які відмовили у вирішенні даного питання. Само підприємство, воно не виготовляє інвалідні візки, а вони йдуть, вони розвозять інвалідні візки, там дають можливість в центрі, як правильно ваш центр називається? Сервісний. В сервісному центрі ознайомитись з моделлю інвалідного візка, тому що вже 3 роки назад набрали чинності постанова, коли департамент або підприємство не отримує купу візків, які роздають людям, підійшло, не підійшло. А забезпечення інвалідними візками здійснюється індивідуально анкети. Тобто, залежно від стану здоров'я, від функціональної можливості нижніх верхніх кінцівки, від ширини та забідряного сустава, тому що фізичні вади людини можуть бути різні. Тобто, вже заповняється повна анкета, і тоді на протязі 2-3 місяців людина визначила сама виробника, і даний виробник виготовляє продукцію. Тому підприємство в межах своїх повноважень, тих функцій, які вони виконують, вони готові на сьогоднішній день працювати в 5-денному робочому дні, виконувати свої зобов'язання, давати можливість працівникам отримати стабільну заробітну плату і однозначно спрямовувати свою роботу на вирішення проблем всіх людей, які звернуться в підприємство. І я так розумію, абсолютно відкриті і для громадських активістів, і для загалом співпраці. Правильно, пане Ігор? Так, ми, скажімо, дуже тісно працюємо з громадськими організаціями, з волонтерами. Підприємство теж не спить. І ми працюємо, наприклад, і у нас є цілий список того, що підприємство в цей час зробило. І палиці-милиці, які треба через наших хмельницьких волонтерів, ми передаємо в зону АТО. І, наприклад, там от останнє, що ми зробили, це балаклави для наших прикордонників передали. І для госпіталя там нашого, і Вінницького перечислили. Все, що можливо для підприємства, підприємство готове, підприємство, двері відкриті.
роботі. Підприємство прислухається до громадськості. Це добре, що є громадськість, яка нам стимулює нас краще працювати. І як я думаю, що ціль стоїть всіх одна. Як найкраще допомогти людям з інвалідністю, дітям з інвалідністю. Що ж, дякую вам. Дякую всім, хто був із нами. Це була тема. На сьогодні вона вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.